Вітаємо, це «Звіти наживо» – спільний проєкт суспільного мовлення і руху «Чесно». Раз на місяць студія «Поділля-центр» буде майданчиком для діалогу між владою і громадою. Нині спілкуємось із Хмельницьким міським головою Олександром Семчишиним. Добрий вечір. Вітаю. Разом із нами в студії мої колеги, представники обласних засобів масової інформації. Це Тетяна Москальчук, журналіст телеканалу «Ексклюзив», та Костянтин Зварич, заввідділом видання «Подільські вісті». І зараз коротка довідка про нашого спікера. Олександр Семчишин, хмельницький міський голова, народився в 1980 році у селі Йосипівка Старосинявського району. Закінчив історичний факультет Кам'янець-Подільського національного університету, кандидат наук. У 2010 році був обраний депутатом Хмельницької міської ради. У 2014-15 роках працював першим заступником голови Хмельницької облдержадміністрації, виконував обов'язки голови обласної державної адміністрації. У листопаді 2015 того року обраний Хмельницьким міським головою від всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перед тим, як перейти до діалогу, зауважу, що ми також транслюємось на українському радіо «Поділля-центр» і у мережі Facebook. До речі, там можете продовжувати ставити свої питання. І за умовами проекту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Через 25 хвилин запропонуємо вам долучитись до розмови телефоном. А Олександра Сергійовича, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на запитання і від мене, від моїх колег, і від інших представників громадськості. А просто зараз маєте 5 хвилин на озвучення основного, що вам вже вдалося на посаді міського голови. Прошу. Дякую. Вітаю наших шановних телеглядачів. Дякую Суспільному за можливість поспілкуватися в студії в дуже цікавому форматі. У мене вже був досвід, власне, спілкування в подібному форматі. Я одразу скажу, що це, напевно, найкращий формат для звіту, тому що тут ти максимально відкритий, і тут ти мусиш відповідати дуже часто на незручні, але дуже актуальні і важливі питання. Фактично, вже понад 2 роки, якщо бути точнішим, то 2 роки і майже 100 днів такий собі рубіж перебування на посаді Хмельницького міського голови. Ну і довший час вже кілька звітів відбувалося. Кожен рік і перших 100 днів я мав змогу розповідати про всі ті досягнення, успіхи, які в мене безпосередньо були на посаді. Власне, теж в межах отих 5 хвилин зараз пробую на основні моменти закцентувати увагу. Перше, на що би я хотів звернути увагу, чого насправді мені вдалося зробити, це комунікація з громадою, це ті сервіси, які ми запропонували нашим мешканцям, аби вони, скажімо, могли не тільки прийти на прийом до міського голови, чи до заступника, чи до будь-якого іншого чиновника, висадити там багатогодинну чергу для того, аби озвучити свої проблеми. Аби це можна було робити, не виходячи, власне, з крісла, не вставаючи з дивана, маючи можливість користуватися електронними засобами. Ми запропонували громаді електронні звернення, ми запропонували звернення електронні петиції, запропонували відкритий бюджет, запропонували відкрите місто. Один з останніх сервісів, який Хмельницькому почав працювати, це сервіс Pay.net.ua, який дозволяє мешканцю, користувачу комунальних послуг, сплатити за комуналку, знову ж таки, не виходячи з квартири і не встаючи з дивана, маючи можливість користуватися мережею інтернет. Ми бачимо, що сервіси працюють. За одним з останніх рейтингів, на думку експертів, Хмельницький програв тільки Києву за електронним врядуванням, тобто за електронними сервісами. Щодня електронні звернення, звернення через соцмережі, особисто я перевіряю, особисто я, скажімо, по них працюю. Ну і можу сказати, що таких звернень зростає і зростає. Якщо говорити про традиційні засоби комунікації, то тут ми теж маємо величезне зростання по кількісних показниках. Я тільки один приклад приведу. Фактично, ще не завершився місяць березень, а кількість письмових звернень до Хмельницького міського голови вже фактично на рівні усього 2015 року. Звернення абсолютно різного формату. Ми завжди говоримо про те, що не всі вони далеко вирішуються. Ми були б чарівниками, напевно, не посадовцями, якби задовольняли 30 тисяч звернень на рік. Ну, але 70-72% за нашою аналітикою звернення вирішується позитивно. Другий момент, на який би я хотів звернути увагу, це бюджетна політика. З самого початку, скажімо, я сприймав посаду Хмельницького міського голови не тільки, скажімо, як посаду, коли ти розподіляєш і ефективно використовуєш те, що заплатили платники податків. Будь-який міський голова, посадовець, він зобов'язаний активно працювати над дохідною частиною бюджету. Насправді, коли проаналізувати усі цифри по доходах,
то можна побачити, що я би, напевно, навіть сказав трошки міфічне уявлення про децентралізацію, про те, що на міста звалилися величезні кошти, неймовірно величезні кошти. Так, є ріст, я би сказав, номінальний ріст в грошовому вимірі. Ну, але для кожного телеглядача номінально виросла пенсія, виросла заробітна плата. У 2012 році 1000 гривень і в 2018 році 1000 гривень – це неймовірно різні цифри. Те саме стосується і бюджету. В номінальному форматі ріст є, в реальному форматі росту фактично немає. Показники в умовних одиницях стали ще й менше, ніж були, якщо ми говоримо безпосередньо про бюджет розвитку міста Хмельницького. Ми активно почали наповнювати бюджет по тих функціях, за які ми безпосередньо відповідаємо. За більше ніж 2 роки фактично нам вдалося легалізувати понад 6 тисяч працівників. Це важливо для нас, тому що з заробітної плати податок на доходи фізичних осіб 60% – це надходження до міського бюджету, а отже це зростання нашої дохідної частини. Пайова участь від забудовників ми за 2 роки змогли отримати 47 мільйонів гривень, при тому, що раніше щороку отримували 3, 5, 6. Оперативне управління фінансами ми змогли за 2 роки заробити 40 мільйонів гривень, при тому, що раніше не заробляли жодної копійки, а тримали кошти на єдиному казначейському рахунку мертвим грузом без будь-яких доходів. Використання землі без правовстановлюючих документів. Раніше до бюджету надходило 18 тисяч, 300 тисяч. За минулий рік, скажімо, 2,2 мільйони гривень ми змогли наповнити наш міський бюджет. Наступні момент вже пов'язаний, так би мовити, з видатковою частиною, тобто з тим, як ми могли ефективно чи неефективно розпоряджатися бюджетними коштами. Ми одразу ж запровадили в місті кілька, як на мене, дуже важливих ініціатив, по яких я особисто до цього часу отримую насправді тільки позитивні і схвальні відгуки. Насамперед, це будівництво соціальної інфраструктури. Фактично за 9 місяців у 2016 році ми змогли збудувати перший в місті дитячий садочок. Це безпрецедентний термін, тому що за 9 місяців збудувати дитячий садочок, ну, я такого досвіду, в принципі, не зустрічав. Наразі ми будуємо найбільший об'єкт, який будувався в області за усі роки незалежності. Я впевнений, що це, напевно, один з найбільших об'єктів і в усій Україні. Це навчально-виховний комплекс в мікрорайоні Озерна, вартість якого понад 100 мільйонів гривень. І ми вже на стадії завершення приміщення дитячого садочку і на відсотків 40 завершення приміщення школи. За місяць приблизно ми будемо здавати вже другий дитячий садочок в мікрорайоні Гречани. Крім того, розпочинаємо будувати садочок в мікрорайоні Лезнево. Окрім того, добудова, реконструкція приміщень дитячий садочок номер 36, дитячий садочок номер 31 дала нам змогу за 2 роки збільшити кількість груп разом з новими дитячими садочками на 18. Тобто додатково 18 груп по дошкіллю ми відкрили за цей проміжок часу в місті Хмельницькому. Такі ініціативи, як 100 гривень на учня і 200 гривень на дитину в дитячому садочку, дають змогу нам побороти, принаймні почати оту боротьбу з добровільно-примусовими внесками. Прошу вас завершувати. Я хвилиною закінчую. Ще, власне, медицина. Теж ініціативи мої особисті, які зараз в Хмельницькому працюють і по яких до нас приїжджають за досвідом. Це безкоштовний травпункт, це безкоштовна реанімація, це безкоштовне медичне забезпечення в перинатальному центрі. І, скажімо, ліки на тумбочку, які в нас вже 2 роки працюють, які дають змогу людині, яка потрапила в важкі умови, отримати підтримку, власне, від міського бюджету на найнеобхідніше медичне забезпечення. Багато досягнень зроблено в житлово-комунальній сфері. Це і початок вирішення проблеми зі сміттєзвалищем, це, знову ж таки, безпрецедентний ремонт доріг. Для порівняння, в попередні роки 5-6 кілометрів в рік. Ми 15-16 за 2016-2017 рік капітально відремонтували доріг. Прибудинкові, ремонти будинків, енергоефективність, енергозбереження – це всі ті показники, які ми змогли зробити за останні 2 роки, і від яких насправді відчуваємо результат, і впевнені, що його відчувають і наші хмельничани. Дякую. Олександре Сергійовичу, стратегію розвитку Хмельницького до 2025 року міська рада затвердила торік. Сферами розвитку визначено відповідальне місто, місто-підприємець і комфортне та безпечне місто. От стосовно останнього, які практичні кроки вже почали здійснювати? Ми, знову ж таки, розуміючи про те, що місто, для того, щоб місто розвивалось,
Це не має бути спонтанно, це не має бути з бухти-барахти, це має бути на основі чіткого стратегічного плану. Ми майже рік писали стратегію, писали разом з мешканцями, писали разом з експертами, разом з журналістами, з досвідченими фахівцями. Прописали стратегію до 2025 року і дійсно визначили цих три основних стратегічних цілі. Хмельницький як місто відповідальне, Хмельницький як місто підприємець і Хмельницький комфортне і безпечне місто. Я вибачаюсь, питали мене про практичні кроки, які вже почали робити з цим здійснення. Ні, останнього. Останній то комфортне і безпечне місто. Комфортне і безпечне місто передбачало в нас кілька основних стратегічних цілей, пов'язаних з можливістю мешканцями користуватися комфортною інфраструктурою, в першу чергу. Це нормальні дороги. І я вже, власне, говорив, ми за два роки відремонтували капітально 31 кілометр доріг. Цього дуже недостатньо, тому що в Хмельницькому ще понад 200 кілометрів доріг не мають асфальтного покриття взагалі. І 150 приблизно кілометрів доріг потребують капітального ремонту. Ну, але темп, який ми задали, в принципі, дозволяє рухатись більш-менш задовільному плані. Це нормальна інфраструктура, пов'язана з громадським транспортом. Нові тролейбуси, ми за два роки купили 19 нових тролейбусів. Зараз працюємо по можливому лізингу для придбання тролейбусів на автономному ходу як мінімум 10, ну або звичайних тролейбусів ще плюс 20. Розглядаємо можливості придбання автобусів великогабаритних, аби поступово витискати малогабаритний транспорт. Це вирішення питань, пов'язаних з твердими побутовими відходами, починаючи від сортування і закінчуючи утилізацією сміття на нашому сміттєзволищі, або точніше на новому сміттєпереробному заводі. Це безпечне місто, яке би, скажімо, в якому би мешканець вільно, спокійно ходив би в темну пору, а отже, вирішення питання по зовнішньому освітленню. Нам потрібно замінити з 15 тисяч світлоточок ще десь 13 тисяч світлоточок і нових змонтувати близько 2-3 тисяч. Це камери спостереження для підвищення безпеки і боротьби з вуличною злочинністю. Це, скажімо, максимальний контроль і забезпечення безпеки наших діток в дитячих садочках, в школах, в позашкільних навчальних закладах. Тобто це ті от кілька основних моментів, якраз от які стосуються міста комфортне і безпечне. Так, дякую. І прошу колег у студії долучитися до нашої розмови. Дякую. Олександр Сергійович, питання переробки пластику в нашому місті. Чи вистачає спецкому трансу засобів, тобто контейнерів, тому що часто чути нарікання мешканців, що не вистачає контейнерів для... Ну, знову ж таки, власне, кілька моментів. Дякую за запитання, надзвичайно актуальне. Ми почали сортування, скажімо, з вахівного моменту. Можна наставити скільки завгодно контейнерів. Ну, але якщо в контейнер, де зібрана підпляшка, будуть викидати будь-яке інше сміття, чи органіку, чи будь-що інше, то все марна справа, і то просто, напевно, десь трошки навіть і зневага до тих, хто намагається це правильно робити. В усіх наших школах ми встановили контейнери для роздільного збору сміття. Ми почали вчити дітей, як це робити правильно, що треба відсортовувати папір, треба відсортовувати пластик, треба відсортовувати органіку. І я от скажу, навіть минулого тижня був в нашому НВО номер 1, і приємно бачити, коли стоять різні контейнера, і дітки сортують правильно в основному. Папір окремо, підпляшка окремо. Ми закладаємо в свідомість вже правильне поводження з твердими побутовими відходами. А для дорослих контейнерів вистачає? Не вистачає. Далі ми разом з приватним підприємством «Рециклінг Поділля» встановили десь на третині наших сміттєвих майданчиків контейнера для збору підпляшки. Це такі січаці контейнера, які наші хмельничани бачили. Це десь тільки третина сміттєвих майданчиків. Ми побачили, що це, власне, працює. І буквально місяць тому ми провели конкурс на встановлення контейнерів для збору підпляшки по інших сміттєвих майданчиків. Це майже сотня ще додаткових сміттєвих майданчиків. У нас було кілька учасників. Знову ж таки, переможцем став «Рециклінг Поділля». І впродовж 2-3 місяців «Рециклінг» понад 100 контейнерних майданчиків обладнає оцими контейнерами для збору підпляшки, яку він сам, бо багато хто каже, от бачив, коли стоять різні контейнера і приїжджає сміттєвоз, він потім збирає це все в кучу. Ці контейнера буде збирати «Рециклінг Поділля». Це вторсировина, яка буде продаватися, ну і містяни можуть бути спокійні про те, що ця вторсировина не буде мішатися разом з іншим сміттям. Тобто фактично за 2 місяці часу ми будемо мати понад 100 сміттєвих майданчиків, де будуть стояти контейнера для збору підпляшки. Зрозуміло. Пане Костянтине, прошу вас. Я хотів спитати про стратегію більш точково. Торік на економічному форумі назвали 10 пунктів. Мене цікавить індустріальний парк, логістичний центр і, звісно, аеропорт.
наша обласна рада щось сказала, що шукає інвестора, шукали. Місто ніби захотіло бути інвестором, я бачив, йшли листи в обласну раду. Який зараз стан? Чи нас відкинули як місто, вони шукають когось іншого, на якій ситуації, де знаходяться перемовини, що буде робити зараз? Власне, ми такі 10 стратегічних інвестиційних проєктів презентували на форумі, де місто бачить свій розвиток і де, власне, ми готові залучати інвестиції, пропонувати участь бізнесу, місцевому бізнесу в першу чергу, іноземному бізнесу для реалізації цих проєктів. Індустріальний парк – це перший, скажімо, такий з важливих проєктів, по якому ми активно рухаємося. Ми виділили земельну ділянку в мікрорайоні Лезнево, Вінницьке шосе, загальна площа 52 гектари. На найближчу сесію ми готуємо ухвалити програму розвитку і створення індустріального парку, де покроково по датах прописані усі заходи по реалізації індустріального парку. Це, власне, визначення управителя, це залучення інвесторів, це початок безпосередньо виробництва, залучення і будівництво комунікацій для того виробництва. По плану, який ми розробили, фактично 2020-й, це вже можливість залучати інвестора на оцю економічну зону, де будуть усі комунікації збудовані за рахунок бюджету і визначений управитель. Якщо ми, власне, говоримо про інший проект, який, напевно, найбільше аплодисментів викликав, це аеропорт на економічному форумі, то дійсно ми багато разів зверталися до обласної ради. Ми готові в будь-якому форматі долучатися. Питання навіть не стояло, що тільки віддайте аеропорт нам, хоча ми готові його забрати і навіть зараз готові його забрати, розуміючи, що це такий доволі важкий чемодан, трохи навіть без ручки чемодан, ну, але місто без аеропорту не зможе розвиватися в подальшому. Це навіть не якась забаганка, це вимога часу вже. Через 5 років просто місто без аеропорту буде провінційним, забитим, і бізнесу тут буде дуже і дуже важко. Бо навіть той індустріальний парк, сівши в Львові, приїхавши по наших прекрасних дорогах, будь-якому інвестору буде, ну, не в радість. Наразі ми шукаємо точки дотику з обласною радою. Ми готові пропонувати 50 на 50 спільну сумісну власність і спільне фінансування 50 на 50. Ми готові пропонувати будь-які інші формати для того, аби зрушити це питання з місця, бо, знову ж таки, напевно, повторюсь, без аеропорта місто зупиниться в своєму розвитку і будь-які наші потуги просто будуть як горохом об стінку. І скажімо, нічого більше. Сподіваємось на здоровий глузд обласної ради, на розуміння, що це потрібно не тільки місту, а всій області. І я сподіваюся, що ми знайдемо, скажімо, той формат вигідний для всіх. Зрозуміло. Рух чесно проаналізував зарплати мерів обласних центрів. Бачимо, що мер Хмельницького за 2016 рік отримав 164 тисячі 879 гривень. Відповідно до показників, це у 2,5 рази більше середньої зарплати. Але ж вашій сім'ї із трьома дітьми вистачало 14 тисяч на місяць. Грошей ніколи не буває багато. Я скажу, власне, що за 2017 рік, я сьогодні декларацію подав, власне, електронно, вже за 2017 рік мої заробітна плата склала 309 тисяч, 317 гривень, здається, якщо бути точним. Ну, я впевнений, що посада міського голови, як і будь-якого іншого посадовця, має оплачуватись належним чином, тому що це, напевно, один з механізмів, насправді, боротьби з корупцією. Тому що коли я прийшов на посаду і коли побачив посадовий оклад начальника управління, посадової особи, яка розпоряджається півмільярдним бюджетом галузі, посадовий оклад 1843 гривні, ну, говорити про спокусу, я думаю, що всі прекрасно розуміють, яка в людини спокусу, коли вона підписує платіжку на кілька мільйонів, да, умовно кажучи, а в неї посадовий оклад 1843 гривні. Людина повинна отримувати належну заробітну плату. 309 тисяч для міського голови в рік, зважаючи на середній рівень заробітної плати по Україні, наразі це достатня заробітна плата. Для того, щоб не було спокус. Ну, спокуси будуть завжди. Тут мало заробітної плати, да? Тому що я сказав, і треба бути чесним, грошей ніколи не буває багато. І спокуса буде завжди, а будь-яка посада – це неймовірна спокуса. Да? Це вогонь, вода і мідні труби разом взяті. Тому тут важливі насправді твої особисті принципи, твоє особисте ставлення до всіх цих процесів. Ну, я, чесно кажучи, починаючи з студентської лави, ніколи в житті не давав хабарів.
Тому що для мене це було питання принципу. Я йшов до кінця і завжди здавав екзамен без всякого, навіть якщо мені натякали, що треба здати 10 доларів, там, наприклад, щоб оцінка була на бал вище. Для мене це було принципово. Так і, власне, зараз для мене принципово. Я хочу, щоб це було для всіх принципово, для, в тому числі і для тих, хто дає. У нас такий цікавий, власне, цікава ситуація. Буквально сьогодні презентували муніципальне опитування, і корупції було присвячено цілий розділ. Так от, власне, по Хмельницькому найбільша корумпована галузь – це медицина. 42% хмельничан сказали, що вони час від часу дякують, дають хабарі і так далі. Причому 70% з них сказали, що роблять це свідомо, з власної ініціативи. Тому, скажімо, корупцію ми насправді зможемо побороти тільки всі разом. Коли одна частина не буде брати і не буде створювати умов для того, щоб давати, а інша частина не буде давати. Дякую, Олександре Сергійовичу. Ми записали питання до вас від представників громадськості. І першою послухаємо голову Ради профспілки захисту підприємництва Надію Кнець. Прошу. У нас в місті Хмельницькому, на жаль, виїжджають кваліфіковані спеціалісти за кордон, молодь виїжджає, студенти закінчують навчання, немає де подітися. От ринок вже не актуальний на сьогодні, бо неможливо там зробити великих коштів. Тому хотіли б запитати міського голови, що він зробив як міський голова для того, щоб відкрити якийсь філіал виробництва в нас, якісь закордонних компаній, чи якісь взяти військові закази на виготовлення замовлень за бюджетні кошти, щоб створити робочі місця і захистити наших мешканців, щоб не лишилися завтра пенсіонери і піонери в місті Хмельницькому. За питанням можу сказати, що в Хмельницькому не бракує насправді робочих місць. Тільки в комунальній сфері ми наразі готові буквально в понеділок забрати 224 людини на роботу. У нас 224 вакансії. Раз в місяць в мене відбувається виробнича нарада з керівником центру зайнятості. Кількість вакансій перевищує кількість поданих заяв від безробітних. Тобто я би не говорив би про створення робочих місць. Я вам знову ж таки приведу один приклад. Ми буквально рік тому працювали з одним інвестором, який до цього часу так і залишив бажання працювати в Хмельницькому, саме в Хмельницькому. Я переконаний, що ми його все-таки в Хмельницький затягнемо. Ну, але інвестор серйозний, перед тим вивчив ринок праці. Це підприємство, яке має мати приблизно 2000 робочих місць. Коли він вивчив ринок праці, він прийшов до нас і сказав: друзі, я хочу працювати в Хмельницькому, але я не бачу, де мені взяти 2000 працівників на середню заробітну плату 6-7 тисяч гривень. Я по статистичних даних і по, скажімо, даних, які дають заклади освіту, профтехосвіта, вищі навчальні заклади, не бачу, де я маю взяти 2000 працівників. Насправді, ми про інші речі повинні говорити. Ми повинні говорити про рівень оплати праці. Бо люди виїжджають не від браку роботи, а від оплати праці, від рівня оплати праці. Тому що сьогодні, навіть якщо взяти будівельний бізнес, високооплачуваний будівельний бізнес, наші підприємства, які платять білу зарплату 12-15 тисяч гривень, вони на наших нарадах жаліються про те, що виїжджає кваліфікована робоча сила, яка тут отримувала 12-15, виїжджає, тому що вона в Польщі отримує 1000-1200 євро. Ну а людина природньо шукає там, де краще, там, де можна більше заробити і прогодувати свою сім'ю. В комунальній сфері ми запобіжниками такими, аби не втрачати переважно молоді кадри, розглядаємо забезпечення людей житлом. За 2016-2017 рік ми 91 людину забезпечили житлом в комунальній сфері. Майже 100 людей отримали квартири в комунальній сфері. Для чого ми це робили? Нас багато хто казав, що в такий спосіб там виборців купуєте. Ну, 91 сім'я – це не є якась критична маса. В такий спосіб ми стимулюємо людину, якій 30-35 років, яка працює на котельні, наприклад, яка працює програмістом в теплокомуненерго. Не втікти в Польщу, а залишились тут, працювати тут, мати своє житло і годувати свою сім'ю. Зараз, скажімо, ми теж розглядаємо різні варіанти із приватним бізнесом, щоб все-таки змогти, можливо, оптимізувати виробництво. Да, ми пропонуємо різноманітні програми розвитку малого і середнього бізнесу через відшкодування з бюджету ставок по кредитах для того, аби вберегти кваліфіковану робочу силу в Хмельницькому, аби не було повального виїзду і аби ми змогли забезпечити нормальний рівень оплати праці. Я скажу, що навіть в медичній галузі такий працівник сьогодні, як медсестра, ну це серйозна проблема. Ми шукаємо медсестер, тому що рівень оплати праці низький, і медсестри Чехія, Польща. Зрозуміло. Олександре Сергійовичу, прошу вас бути трошки лаконічнішим, бо ми ніяк не можемо вкладатися в дві хвилинки.
І вже нам час відкривати лінії для телефонних дзвінків. Долучайтесь, будь ласка, до розмови. Але перед тим подивимося сюжет, тому що одна із найдавніших проблем Хмельницького – це полігон твердих побутових відходів. Її вирішення, зрозуміло, потребує інвестицій. І проблему зі сміттєзвалищем досліджували і наші журналісти. Давайте подивимось. Тисяч тонн сміття щороку викидають жителі Хмельницького. Зараз увесь непотреб звозять на місцевий полігон. І пакети, і пластик, скло, папір та рештки їжі. За понад 60 років тут сміття нагромадилося заввишки, як 9-поверховий будинок. Можливість нашого полігону вичерпала вже давним-давно свій ресурс, оскільки полігон експлуатується з 56-го року. Відповідно, накопичення відходів йде максимально, це становить близько 5 мільйонів. Розв'язати проблему з хмельницьким непотребом мав би сміттєпереробний завод, вважає голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Згадує, вперше про таку ініціативу почув у 1976 році. Було два питання, що робити далі. Або будувати нове звалище, ну його прийдеться будувати десь за межами міста і возити, дорого буде коштувати, щоб вивозити це сміття. Другий варіант – побудувати, ну тоді не було переробних підприємств, а сміттєспалювальний завод. Проте досі ні проекту, ні інвестицій, каже помічник міського голови Микола Ваврищук. Два останні роки міські чиновники лише досліджували склад та об'єм непотребу, який викидають хмельничани. Бо, запевняє, таких даних не було. Раніше ми не знали навіть чіткої кількості сміття, яке потрапляє на полігон. Це теж ніби проста річ, але не було ваги, ми встановили ваги і тепер ми чітко знаємо, скільки сміття. Скільки? На сьогоднішній день Хмельницький продукує трошки більше 90 тисяч тонн сміття в рік. Основна складова хмельницького непотребу – органіка. Її взяли за основу для розробки концепції заводу. Наразі міська рада проводить тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва. Саме там мають бути прописані вимоги до території забудови, доходи і витрати майбутнього підприємства. Результат планують отримати у липні. Після цього проведуть наступний тендер – на виготовлення проектно-кошторисної документації. Будівництво заводу буде коштувати до 30 мільйонів євро. Це фактично ті кошти, які ми отримаємо в кредит від європейських інституцій під низькі відсотки і на довготривалий термін. Коли перейдуть до самого будівництва, у мерії не знають. В обласній держекоінспекції кажуть, під час перевірок регулярно виносять приписи щодо порушення правил експлуатації полігону. Найбільша проблема у недостатній площі для відходів. На наступному тижні Хмельницьке сміттєзвалище чекає чергова екологічна перевірка. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр. Завод – це ще, ми так розуміємо, не близька перспектива. І навіть якщо він буде, то він перероблятиме нове сміття, так? А полігон, який надзвичайники роками вже називають бомбою уповільненої дії, він так і залишиться таким? Ну, власне, дійсно питання сміттєзвалища і взагалі утилізації твердих побутових відходів, я би сказав, напевно, це зараз найактуальніша тема, над якою зобов'язана працювати міська влада, що ми, власне, і робимо. Тут в сюжеті все абсолютно правильно сказано, ми в 2016 році, скажімо, да, на 2016 рік не знали, скільки сміття продукує місто, цього ніхто не знав. Керівник Сквіцкомунтрансу говорив про те, що десь приблизно 150-170 тисяч тонн ваги на сміттєзвалищі не було, морфології сміття не було. Для того, щоб зрозуміти, як будувати сміттєпереробне підприємство, для проєкту кошторисної документації, для ТЕО потрібен чіткий тонаж. А отже, вага. До 16-го року нікого не вистачало здорового глузду, бодай елементарну вагу, яка там 30 тисяч гривень поставити і знати, скільки ти сміття збираєш. Морфологія триває рік, тому що зима, весна, осінь і літо, сміття різне. Ми провели впродовж року морфологію по 34 показниках і побачили, яке в Хмельницькому сміття, отже, під яке треба прописувати технологію. Далі ми замовили техніко-економічне обґрунтування. До 27 березня ми приймаємо заявки. До 10 липня ми будемо мати техніко-економічне обґрунтування вже на сміттєпереробний завод. Паралельно ми почали вирішувати проблему з діючим сміттєзвалищем. Дегазація, яка в нас працює, наша дегазаційна установка – це вже сміттєпереробка. Тому що утилізаційний газ, звалищний газ – це продукт розпаду сміття. Ми вже сміття переробляємо у вигляді газу, який переробляємо в електроенергію. За рахунок того, скажімо, та бомба з повільної дії, вона мінімізується, тому що великі пожежі – це газ. Побутове сміття, воно зовсім трішки горить, газ –
це, скажімо так, велика біда. Зараз газ ми переробляємо в електроенергію, я впевнений, що у нас з тим проблем не буде. Крім того, ми оголосили так само тендер на проєкту кошторисну документацію на діюче сміттєзвалище. Це впорядкування схилів, це відведення фільтрату і це рекультивація через кілька років, коли ми збудуємо сміттєпереробний завод. Тобто це, умовно кажучи, захоронення, повне захоронення діючого сміттєзвалища і приведення його до всіх екологічних норм. У 2022 році ми плануємо побудувати сміттєпереробний завод. Той план, який ми намалювали, наразі ми ще не збилися з нього на день. І ми не працюємо з інвесторами, ми не віримо, скажімо, я не вірю взагалі в будь-яку перспективу інвестора. Ми працюємо по кредитних коштах. Оті кошти, про які озвучувалися, це десь 25-27 мільйонів євро приблизно. Це будуть кредитні кошти. Наразі ми маємо дуже успішні переговори з світовими серйозними кредиторами, які кредитують весь світ, під максимально низькі відсотки, максимально на тривалий термін. Єдине, що нам заважає буквально вже залучити кошти, це відсутність земельної ділянки. Ми зараз в пошуку, активному пошуку земельної ділянки. У нас в графіках до кінця року, скажімо так, необхідність вже придбання земельної ділянки, тому що нам доведеться її банально купувати для сміттєпереробного заводу площею 6-7 гектарів приблизно. Якщо ми викуповуємо до кінця року земельну ділянку і маємо ПКД, ми маємо фінансові ресурси, починаємо будувати. Це тема взагалі для окремого ефіру, а ми маємо ще один відеодзвінок. Не відеодзвінок, а відеозапитання від заслуженої журналістки України Світлани Кабачинської. Прошу. Ну, скажімо, в театрі відбувається економічний форум. В цей час у мене, а я живу неподалік, рве труби. І як тільки я починаю звертатися і до аварійних служб, і до ЖЕКу, то користі від цих звертань немає абсолютно жодної. Через те в мене питання до Олександра Сергійовича. Чи не здається вам, що у вас саме перекіс на такі от гучні справи? Чи не здається, що від цього страждає, чи, можливо, не від цього страждає, а просто недопрацьовує міська влада сьогодні саме по такому непомітному забезпеченню потреб рядових хмельничан? Дуже лаконічно. Найцікавіше, що ця проблема була вирішена дуже просто. Да, особистим дзвінком міському голові пані Світлана зателефонувала мені на мобільний. І, скажімо, питання стосувалось не каналізаційної труби, а банального електропостачання. Я дуже коротко. Минулого тижня мені довелося презентувати Хмельницький на одному серйозному форумі, де були присутні американці. Американці сказали таку цікаву річ. Ви все правильно робите. Єдине, що ви неправильно робите, що ви до цього часу виховуєте споживача, а не формуєте власника свого помешкання. Пані Світлана, як і більшість мешканців нашого міста, є власниками своєї квартири і співвласниками свого будинку. Правильний крок – це створене об'єднання співвласників багатоповерхового будинку і вирішення самостійно, так як власники, усіх своїх внутрішніх проблем, пов'язаних з комунікаціями, з утепленням, з ремонтом даху. Тому що приватний власник, який живе в приватному будинку, не задає питань, пов'язаних з комунікаціями, з необхідністю утеплення. Він це робить сам. Ваша відповідь вже зрозуміла, а у нас є додзвонювач. Давайте його послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго дня. Це з Гагаріна 9, Кафнуштан Валерій. І від імені свого будинку і будинку по Кам'янецькій 82. На провулку Маяковського у нас сміттєвий майданчик для контейнерів стоїть. Він якби стоїть на дорозі. І ми, мешканці, не заперечуємо, щоб змінити конфігурацію паркану там, щоб його сховати з цієї дороги. Можна це питання вирішити? Ну, власне, ми коли розміщуємо будь-які сміттєві майданчики, враховується кілька факторів. Перший фактор – це відповідні санітарно-гігієнічні норми. Є чітко передбачені відстані від житлових будинків. Ну, але ми обов'язково радимося з мешканцями. По провулку Маяковського 17, я ж власне візуально уявив, де це за фактично першим будинком при Кам'янецькій. З правого боку ми поставили сміттєвий майданчик. Я думаю, що без проблем з понеділка відправимо туди
відповідальних людей, зустрінемось з мешканцями. Якщо є можливість за рахунок двору сховати його далі з дороги, бо він при дорозі насправді стоїть, то ми це обов'язково зробимо. І звернемось до Фейсбуку. Олена Коломієць пише: є питання щодо функціонування підпільних швейних цехів у місті. Яким чином міська влада вирішує питання легального функціонування галузі? Як співпрацює з підприємцями щодо виведення з тіні найманих працівників? Чи це питання взагалі не розглядається? Ну, це питання надзвичайно актуальне, воно розглядається. Я вже, власне, коли вступним словом говорив про майже понад 6 тисяч, точніше, легалізованих працівників. І значна частка з цих легалізованих працівників – це були працівники швейних цехів, які в Хмельницькому в тіні неймовірна велика кількість. Буквально минулого тижня в мене відбулася зустріч з представниками швейного бізнесу, які себе називають, так би мовити, сірим бізнесом, тобто частково легалізованим, частково десь прихованим. Ми їх спонукаємо через роз'яснювальну роботу, через наші постійні візити до них, бо ми робимо не перевірки, а візити, роздаючи пам'ятки, працюючи з працівниками, до того, аби вони стали бізнесом, білим бізнесом. Що приємно, власне, що люди заговорили про те, що 37 власників наразі швейних цехів хочуть створити спільну організацію, попередньо назвати її там Ліга швейної промисловості чи Ліга швейників, працювати разом з владою і поступово зробити цей бізнес максимально легальним, щоб не мати проблем з перевіряючими органами, мати захищений бізнес, ну і отримувати підтримку з боку міської влади, про яку я так само їм, власне, розповів. Це можливість проведення ярмарок, це купуй Хмельницьке за кордоном, це відшкодування ставок за завезене обладнання. Тобто, я думаю, що в нас піде дуже активна співпраця. Принаймні, ну, ті перші зустрічі про то свідчать. Я сподіваюся, що і наступні будуть результативними. І маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, назвіться і слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Це мешканець, пенсіонер з мікрорайону Дубовий. Так, у нас гарна назва Швейцарія. У нас пройшла в місті транспортна реформа, і по цій транспортній реформі на наші участки є там дачні і на цей відсутній повністю пасажирський транспорт. Міський, любий чи це. Дві маршрутки зранку 12 заходить, дві маршрутки ввечері. Дітки йдуть 2-3 кілометри до школи. Пенсіонери не можуть добратися до так, всі рахують, що це саме. Ми в Швейцарії навіть ще під такому, що я не знаю, коли це зрішиться це питання. Все, дякуємо. Це хутір Швейцарія, це фактично частина дачних масивів, частина приватних масивів, куди, власне, і громадський транспорт попередньо не планувався, тому що там і нормального дорожнього покриття немає для того, щоб туди громадський транспорт безпосередньо передбачити. Тому це та проблематика з інфраструктурою, в першу чергу дорожньою, про яку я говорив. Для того, щоб передбачити громадський транспорт, він має їхати по нормальному дорожньому покритті. Інакше це аварійна ситуація, яка вже в Хмельницькому, на превеликий жаль, кілька років тому і закінчилась двома втраченими життями. Тому ми і не будемо наразі пускати громадський транспорт от в такі от дачні масиви. Для того спочатку треба відповідну інфраструктуру, для того треба мати відповідну ширину дороги, а не 2,70-3,20, як дуже часто буває. Це, скажімо так, дуже серйозне, комплексне питання. І знову ж таки наголошую, що транспортна реформа в місті ще не відбулася. Це довгий процес. Це довгий процес, і головне його завдання – максимальна ставка на електротранспорт. А ми щороку хочемо купувати нові-нові тролейбуси і збільшувати маршрути саме тролейбусні. І це великий габарит автобуси, середній габарит автобуси, а малий габарит тільки в віддалених мікрорайонах, такі, можливо, як хутір Швейцарії або, скажімо, як інші віддалені мікрорайони, де дороги по 3,20. Я вас призупиню, тому що в Фейсбуці, до речі, багато питань на транспортну тему. От Неля Анатоліївна ставить питання стосовно нової транспортної мережі. Мовляв, змінились тільки різнокольорові номери маршрутів, а як не було порядку, так і немає. Попрошу не відповідати, тому що це, ну, репліки. Їх насправді багато. Я буквально дуже коротко по порядку і дотримання графіків. У нас зараз в тестовому режимі працює система контролю за маршрутними транспортними засобами «Дозор Сіті».
Кожен мешканець міста, який має мобільний телефон, може встановити собі мобільний додаток і бачити повністю, як рухається весь наявний громадський транспорт на ті зупинці, які він стоїть, скажімо, по тих маршрутах, якими він користується. Це тестовий режим, є ще проблеми, є збої, ну, але це вже можна робити. Можна буквально зараз отут в студії зайти і подивитися, що на філармонію через 5 хвилин приїжджає такий-то тролейбус, через 7 хвилин приїжджає такий-то автобус. І під нього вже виходити і сідати, а не чекати на зупинці півгодини. Коли мій безпосередньо приїде. Тобто це теж складова тих змін в транспорті, які ми робимо. Я прошу, колеги, вас долучитися, так дуже коротко. Я хотів би подякувати, все ж таки, ви казали про СББ, я хотів подякувати ЖЕКу номер один і особливо служби ваші 1580. Тут ви зробили супер, з будь-якого питання можна дзвонити туди, там допоможуть з усім. А спитати хотів, ви сказали про будівництво, що то за план, наскільки я чув, щодо Льодового палацу, палацу спорту, і ото якийсь сумнозвісний будинок на початку Бандери, 25-поверховий, який на березі Буга стоїть, що кажуть, блокує міська рада, то будують його чи не будують, якісь там сваї стоять. Ну, починаємо з об'єктів спортивної інфраструктури. Хмельницькому катастрофічно бракує нормального спортивного об'єкту для того, щоб бодай серйозного рівня приймати спортивні змагання, хоча б там рівня вітчизняного. Наш новатор, який наразі третій в суперлізі по волейболу, навіть тільки ігри в городку приймав, тому що ну, Федерація волейболу висловлює зауваження стосовно діючого спортзалу. Ми розробили проєктну кошторисну документацію на спорткомплекс Позарічанський. Наразі ми розробляємо, точніше будемо виділяти кошти на проєктну кошторисну документацію на будівництво палацу спорту на Прибузькій. Робимо це для того, аби далі оця та лінія раз і назавжди, скажімо, поставити стоп в лінії, щоб там не з'явилися багатоповерхові житлові будинки. Там має бути спорт, 100-метрова зона, зелена зона, зона для прогулянок, зона для спорту. Льодовий палац – це ще один об'єкт, який ми плануємо виділити кошти на проєктну кошторисну документацію. Це перехрестя Старокостянтинівського шосе і Прибузького. Це та сама лінія здовж Прибузької, щоб там більше ніхто не будував житла, будь-яких там торгових центрів, а щоб ми мали палац спорту на 2,5 тисячі посадочних місць і льодовий палац, хороший, сучасний. Ми це плануємо робити за рахунок міських коштів бюджетних і державних коштів бюджетних, які нам принаймні обіцяють на співфінансування для таких об'єктів. Будівництво на Кам'янецькій 2А, про яке ви, власне, говорите, це будівництво, проти якого ми виступали з самого початку, тому що будівництво не передбачає достатньої кількості паркомісць. А отже, це може бути хаос на Кам'янецькій, на Старомійській, якщо 190 квартир заселяться в такий будинок, це як мінімум 150-170 автомобілів, які просто не буде куди подіти. Це близькість безпосередньо до головної нашої водної артерії Південний Буг. Це проблема з приватним сектором, який на провулку Човновий і далі туди по вулиці Старомійській. Це проблема з виїздом на Кам'янецький, який може зробити величезні затори. Тому ми одразу ж, скажімо, висловились проти, допоки ті проблеми, які я назвав, не були б запропоновані на вирішення тим, хто хоче будувати. Якщо достатня кількість паркомісць, якщо дотримана відстань від головної артерії нашої Південного Бугу, якщо вирішене питання з інсоляцією для приватного сектора, якщо ми не робимо заїзд з вулиці Кам'янецької, якщо це не залазить ніяк, ні благоустроєм, ні чим іншим на нашу набережну, яка є землею загального користування, тоді, власне, можна починати розмову. Наразі це все суперечить тим пунктам, про які я озвучував, і міська рада наразі в судах по цьому будівництву, як і по багатьох інших незаконних, частину яких ми зупинили. Нам деколи закидають, що ви не боретесь, боремось. Панаса Мирна 31/1, Залізняка 1, Гарнізона 8, Майборська 15/1. Це те, де ми зупинили, і раз і назавжди там будуть сквери, зелені зони, а не багатоповерхові будинки. А стосовно забудови рекреаційної зони, ви відповідали, але ми ще маємо відеозапитання на ту ж тему від голови осередку Автомайдану. Забудовуються рекреаційні зони, забудовуються береги річки. Наскільки мені відомо, виділені під управління ЖКГ в рекреаційній зоні три ділянки вже передані і є рішення сесії минулого року на передачу знов-таки під забудову. І порушуються будь-які правила. То, що не дозволяла собі до того жодна влада, дозволяє собі нинішня влада. Будь ласка, в хвилину. Ну, я власне вже частково відповідав по тих будівництвах, де ми позупиняли.
Де ми не змогли зробити, це фактично, як правило, спадок від того, що було до нас. Та сумно, звісно, і Спортсіті, до прикладу, да, отримав місто будівні за 2 тижні до першого туру, в жовтні 2015 року. Ну і, власне, багато таких інших об'єктів, і ультрасервіс, да, отримав місто будівні в попередні роки, а ми їх скасовували, боролися і, скажімо так, позитивно доборолися. Хоча об'єкт стоїть, але земельна ділянка повернута в комунальну власність, все те будівництво визнане на судовому рівні незаконному. Ну і таких об'єктів чимало. Да? Якщо говорити, власне, про ту зону Південного Бугу між вулицею Свободи і між вулицею Старокостянтинівським шосем, там в жодному випадку ніде не порушена 100-метрова зона, і ми жодні дозвільні документи на порушення 100-метрової зони не видавали, не видаємо і видавати не будемо. Олександр Сергійович, маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Я хотів би до Олександра Сергійовича звернутися. Як кажуть, скільки не говори халва, все одно в році солодше не стане. Йде мова про те саме Дубово, в якому ви часто були колись на зборах у нас. Ну, ми називаємо резервація, так. Коротше, будь ласка. Відносно контейнерів сміттєвих. Ми вже не говоримо, що там роздільники, яке там взагалі немає ніяких контейнерів. Так що подивіться на наші вулиці. Якщо ви кажете, що в приватному масиві не потрібно ніяких автобусів, там вулиці вузькі, а хто їх будував? Ваше питання зрозуміло. Ну, ви мене, напевно, неправильно зрозуміли. Приватний сектор транспорт повинен ходити так, як і в будь-яку іншу точку міста. Ну, але ми не можемо наразі забезпечити, скажімо, да, рух громадського транспорту на ту частину, да, приватного сектора, де немає нормального дорожнього покриття, тому що такий маршрут просто-напросто ніхто не погоджує. Ні Укртрансбезпека, ні поліція. Тому що це ж питання безпеки тих, хто буде в тому автобусі їхати. Я вже ж говорив, ми мали 9-й автобус, який їздив в Лезнево, це закінчилось 2 жертвами, на превеликий жаль. Ну, але, дасть Бог, ми доживемо і зробимо разом з вами так, що і в приватний сектор буде нормальне тверде дорожнє покриття, і туди зможе їхати нормальний громадський транспорт. Питання контейнерів для приватного сектору, ну, це завжди 50 на 50. Я дійсно був дуже багато на таких зборах, і коли ти починаєш ставити контейнера в приватному секторі, ти завжди на зборах бачиш 50 на 50. 50% людей, будинки яких далеко від сміттєвого майданчику, двома руками за. Як тільки з'являється сміттєвий майданчик з контейнерами біля якогось приватного будинку, в нас сотні скарг, заберіть контейнерний майданчик куди собі хочете, або заберіть його взагалі, тільки не ставте. Ми наразі зараз запропонували експеримент по мікрорайону Ружичній. Це контейнера 240 літрів для кожного будинку, для кожного приватного володіння. Коли людина не буде його виносити в пакеті, і воно потім там розлітається, чи собаки розділяють, вона буде мати свій особистий контейнер. 240 літрів. Вона збирає сміття, вона вивозить його на дорозі, залишає. І підприємство, яке відповідає за збір сміття, приїжджає з контейнера, забирає. Контейнер дає, забирає мешканець і користується. Так, як живе весь приватний сектор в усіх цивілізованих країнах. Якщо експеримент спрацює, якщо наші мешканці не будуть товкти ті контейнера і не перекидати, ми це зробимо по всьому приватному секторі, по всьому місту, для того, щоб це насправді було цивільно і правильно для мешканця і для того, хто відповідає за збір сміття. Олександр Сергійович, вже 2-й рік поспіль вільні лишки міської скарбниці потрапляють на депозит. У минулому році йшлося про 100 мільйонів гривень. Звідки ці лишки беруться? Це не лишки, я вже знову ж таки дуже багато разів розповідав про депозит. Фактично, депозит я називаю оперативним управлінням фінансами. Мова не йде про 100 мільйонів. В нас дуже різна сума лежить на депозиті. Це може бути 50, це може бути 70, це може бути 160. Може бути так, що ми в четвер кладемо кошти, а вівторок знімаємо. І в день за ці всі дні, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, заробляємо по 30 тисяч гривень. Це розподілені кошти. Ми приймаємо бюджет в грудні поточного року на наступний. І фактично одразу ж плануємо і видатки, і плануємо роботу. Всі, хто, власне, працює з бюджетними коштами, прекрасно знає, що якщо ми починаємо ремонтувати дорогу, то це проєктно-кошторисна документація. Потім це тендер, потім це оскарження тендеру, потім це тільки аванс підряднику.
ці кошти виділені, умовно кажучи, мільйон підряднику виділений. Він свій мільйон отримує тільки тоді, коли зробить всі роботи. А це, як правило, вересень-жовтень місяць. Весь цей час кошти працюють на депозитному рахунку. І саме завдяки такому оперативному управлінню фінансів. Це не зайві кошти, це використані кошти. Ми заробили 40 мільйонів гривень. 40 мільйонів гривень до міського бюджету, які ми використовуємо на дороги, на садочки, на школи, на все те, що робимо. В нас вже дуже мало часу, ще дуже хочеться поцікавитись. Відповідно до даних, наданих рухом «Чесно», індекс опозиційності у міській раді становить 2%. Фактично опозиція відсутня. Як це впливає на якість прийняття рішень? Ну, я впевнений, що в міській раді це позитивно впливає на якість. В парламенті, в політичному органі, в обласній раді, в політично-частковому органі опозиція має бути однозначно. В міській раді, який фактично на 80% є господарським органом, як така опозиція в класичному політичному розумінні, вона, на мою думку, не потрібна. Кожен депутат повинен перейматися проблемами свого округу, повинен вносити пропозиції, боротися в здоровому сенсі цього слова для потреб мешканців свого округу, контролювати роботу виконавчих органів влади. Ну, але для того не потрібно бути опозиційним. Потрібно просто нормально, чесно, конструктивно працювати. В Хмельницькій міській раді наразі от так і є. І той формат, який в місті є, на мою думку, він сприяє всім тим успіхам і результатам, які сьогодні місто має. Якби ми в міській раді робили так, як то роблять в багатьох інших органах влади, блокували, били, сварились, по 5 днів проводили сесії, зрозуміло, ми не могли би ремонтувати дороги і будувати. Так, дякую. Прошу, Тетяно, дуже коротеньке запитання. Проблема паркомісць у місті. Місто розбудовується, автівки повсюди. Що міська рада робить для того, аби вирішити цю проблему? І чи з'являться в місті багатоярусні парковки? Неймовірно болюча проблема, і це одна з стратегічних цілей, про які я говорив, коли ми говорили про комфортне місце, да? Про комфортне місто. Багаторідний паркінг – це вже, знову ж таки, питання з сьогоднішнього дня. Ми маємо наразі кілька точок, які ми для себе виокремлюємо як можливість будівництва багаторідного паркінгу. Це центральна частина міста, вулиця Проскурівського підпілля, де наразі нам роблять візуалізацію і ми дивимося по всіх державно-будівельних нормах, чи там можливо садити паркінг на 4-5 рівнів, десь приблизно на 300 автомобілів. Після того забороняти паркування автомобілям по Подільській, по Проскурівському підпіллю, по Соборній і робити нормальні широкі дороги. Розглядаємо можливість багаторівного паркінгу на вулиці Прибузькій. Він теж приблизно буде десь 500-600 автомобілів мати і буде забирати частину автомобілів із Прибузької, і з іншої центральної частини міста. Це отакі дві наразі точки, по яких ми працюємо. Я сподіваюся, що до кінця року зможемо навіть показати проекти будівництва багаторівного паркінгу. Один планується, я би так сказав, напевно, такий інвестиційно-комунальний, інший планується комунальний, і ми розглядаємо можливість будівництва його за бюджетні кошти. Олександре Сергійовичу, у нас залишається ще ціла низка запитань у Фейсбук. Ми попросимо вас буквально на 5 хвилин затриматися, щоб ми людям надали відповідь, тому що час нашого ефіру уже вичерпано. Дякую вам, що завітали. І глядачам дякую за активність. Це був звіт наживо з хмельницьким міським головою Олександром Симчишиним. Нагадаю, що студія «Поділля-центр» раз на місяць буде перетворюватись на майданчик для живого спілкування влади з громадою. Всім дякую за увагу, за активність. Побачимось.